Виконавчий комітет Тернопільської міської ради ухвалив рішення про проведення перерахунку платіжок жителям громади за теплопостачання та гарячу воду. Перерахунок буде здійснений за жовтень, листопад та грудень. Завдяки заходам економіки, проведені міської ради, завдяки тому, що йде зменшення ціни на газ, і завдяки тому, що були сприятливі погодні умови, які були не настільки холодні, як були, ми маємо можливість зробити перерахунок, і ці суми коштів будуть враховані всім споживачам. При відсутності заборгованості за послуги зекономлену суму перерахують в майбутні платежі. У випадку, якщо в споживачів є заборгованість, то ці кошти підуть на її погашення. Перерахунок Тернопільміськтеплокомуненерго проведе автоматично, а отже додатково звертатися нікуди не потрібно.